На Харківщині сталася смертельна аварія за участі швидкої допомоги. ДТП трапилось на трасі Київ-Харків-Довжанський неподалік Ротича. Водій автомобіля «Шкода Октавія» рухався в сторону Люботина та виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся із каретою швидкої. Від отриманих травм водій легковика загинув по дорозі у лікарню. Також в аварії постраждала молодша медсестра швидкої допомоги. Вона обслідувана. Є сотрясіння, є ушиби м'яких тканей голови, естественно, є там розсечення, ну, стекла із глаз, із ранок винули, отюки зайдуть, сотрясіння вилічено. Я тільки що від неї согласували, ми, тобто, лікарня повністю лікування.